чи ситуацію правового режиму воєнного стану, невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій пацієнтів військовозобов'язаних без погодження з територіальним центром комплектування. Забезпечити щоденно до 11 години інформування територіального центру за місцем розташування закладу охорони здоров'я про госпіталізацію військовозобов'язаних віком від 18 до 59 років, а у випадку надання їм урентної невідкладної допомоги. І коменданту Івано-Франківської області разом з поліцією, нацполіцією, правоохоронними органами забезпечити роботу нарядів на блокпостах, перевірку документів, у разі виявлення осіб без документів затримувати, доставляти їх до правоохоронних органів, встановлювати їхню особу. Це якраз все передбачено правовим режимом військового стану, тому маємо дотримуватися цього, маємо сприяти нашим військовим комісарам, нашим районним територіальним центрам комплектування для того, щоб вони могли якісно виконувати свої завдання.